Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Позаштатний радник офісу президента Олексій Арестович заявив, що написав заяву про звільнення після скандальних висловлювань про російську ракету, що зруйнувала багатоповерхівку в Дніпрі. Він опублікував у Фейсбук заяву, адресовану главі ОП Андрію Єрмаку, і датовану 17 січня. Прошу звільнити мене з посади радника офісу поза штатом за власним бажанням. Ідеться в ній. Арестович заявив, що хоче показати приклад цивілізованому світу. Принципова помилка, отже, у відставку. Перед цим він казав, що його висловлювання були помилкою і вибачився перед постраждалими та їхніми родичами, мешканцями Дніпра та всіми, кого глибоко поранила його перечасна помилкова версія причини удару російської ракети в житловий будинок. Він вважає, що рівень хейту на його адресу не можна порівняти з наслідками помилки в ефірі. Напередодні нардеп Олексій Гончаренко повідомив, що у Верховній Раді збирають підписи за звільнення Арестовича, коментуючи удар РФ по Дніпру, наслідок якого загинуло щонайменше 44 людини. Арестович заявив, що російська ракета впала на будинок, нібито через перехоплення української ППО. Його слова одразу підхопили російські пропагандисти та Кремль, видаючи їх за офіційну позицію України, яка визнала свою провину у смерті цивільних повітряним силам. Довелося спростовувати заяву позаштатного радника ОП, пояснюючи, що в будинок влучила гіперзвукова крилата ракета х 22 для перехоплення якої у ЗСУ жодних засобів немає. Олексій Арестович, один із 12 позаштатних радників Держструктури. Це у вересні 2022 року. Підтвердили у відповідному документі, отриманому на запит НВ. 19 серпня журналісти українського тижня опублікували список штатних та позаштатних радників керівництва офісу президента. Тоді Арестовича не було у цьому списку. Подоляк пояснив це. Тим, що Арестович справді не є радником голови ОПУ, ні радником будь-якого з його заступників, пізніше в ОП видалили згадки про те, що Олексія Арестовича було призначено радником керівника ОП Андрія Єрмака. На всіх офіційних каналах комунікації ОП посаду Арестовича відредагували, замінивши є на радника офісу президента. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.